Вітаю, друзі! Деякий час тому один з моїх приятелів з Ради Європи казав мені: незабаром вашим чиновникам буде значно складніше не просто отримати наші гроші, а й вкрасти їх. І це був не жарт, не іронія. Європа дійсно розуміє, що відбувається. Європа бачить, як її допомога трансформується дуже часто у маєтки, яхти, дорогі автомобілі чи якісь інші форми збагачення наших чиновників. І, коротко кажучи, це вже сталося. Рада ЄС вчора письмово узгодила процедуру схвалення зміни до так званого плану України. Мова про так званий механізм Ukraine Facility. Таким чином, завершення формування правової основи, необхідної для надходження європейської допомоги до державного бюджету України у 2026 році. Мова йде про цьогорічний масштабний пакет у підтримки ЄС в обсязі 90 мільярдів євро. Більше того, жодних формальних перешкод для отримання цих грошей більше немає. Єдиний момент. Гроші можна отримати тільки якщо будуть виконані реформи. Фраза «ми виконаємо не зараз, а через 3 місяці» говорить про те, що і гроші будуть через 3 місяці. Це напряму пов'язали і зроблено це навмисно. Тож єдиним ризиком залишаються дії, які ганебні будуть з боку влади України або бездіяльність самої України. Зокрема, не тільки повільне впровадження реформ та недостатньо ефективна військова бюрократія, а й навмисне саботування тих чи інших процесів. Пам'ятаєте, як президент України навмисно не хотів призначати голову САП, і європейці вимушені були вперше в історії внести умову призначення голови САП в план того, що необхідно Україні зробити, щоб стати на шляху до членства в ЄС. Це треш, це ганьба, але це єдине, що змусило Зеленського це зробити. Тож, зараз бачимо так само. Взагалі, загального пакету на 90 мільярдів, який практично є безповоротньою допомогою, повертати треба тільки, якщо буде доведено, що гроші вкрали, або використали неналежно, наприклад, буде побудований якийсь дім в династії. От тоді треба повертати гроші. Так от, отримано з тих 90 мільярдів менше 10%. Лише 8,1 мільярда євро. З них 4,9 мільярда спрямовано на забезпечення Збройних сил України і ще 3,2 на підтримку державного бюджету. Відповідно до планів Євросоюзу, до кінця 26-го року Україна може залучити приблизно ще десь 40 мільярдів. Це приблизно в 5 більше, ніж було отримано зараз. Тож, 23,4 мільярди, уявіть собі, євро, передбачено на першочергові потреби ЗСУ, та 13,5 мільярдів на фінансування бюджету. Фактично, закрити будуть всі дири в бюджеті. Україна зможе не просто вистояти, а нормально існувати. Але для цього треба робити те, що Україна обіцяла. А саме реформи на шляху до Європи. Прибирати печерське правосуддя, телефонне право, самовольне втручання в всі процеси, порушення законів, унормувати наше законодавство з Європою, боротися з корупцією. Ой, стільки всього. І отут наші чиновники починають вити. Тому що гроші вони хочуть отримати, але робити нічого не хочуть. Бо мова про те, що кошти передбачені, але вони не дійдуть на казначейські рахунки України лише після виконання всіх визначених умов. Просто Зеленський своєю камаріллею задовбав європейців. Вони все розуміють. Хочуть підтримувати Україну, але не хочуть будувати ще один будинок в стилі династії. Тож фінансування бюджету зараз напряму залежить від реалізації реформ, темпи яких поки що явно відстають від очікування ЄС. Пам'ятаєте, повинні були зробити 10 реформ, а зробили 1,5. І це не жарт. Це те, як Зеленський крокує до ЄС. Не поспішає, це м'яко кажучи.
Але військова допомога не прив'язана до реформ, однак її виділення теж залежить від належним чином оформлених контрактів із виробниками та постачальниками. Саме на цьому етапі українська бюрократія доволі помітно стикається з складнощами. Більше того, окремою проблемою було те, що українські виробники дронів, прагнучи знизити собівартість продукції, використовують максимально китайські комплектуючі. Але згідно європейських законів, якщо частка цих комплектуючих більше ніж 35% вартості виробництва, то це суперечить правилам ЄС і, скажімо так, вони передбачали фінансування тільки або продукції українського, або європейського походження. Втім, для того, щоб Україна вистояла, навіть цю проблему вже врегулювали. Це показує, наскільки європейці хочуть нам допомагати. Бо Євросоюз дуже оперативно затвердив виняток, який дозволяє закуповувати в Китаї всі необхідні Україні компоненти, які необхідні для українського оборонного виробництва. Водночас усі такі закупівлі, отут найцікавіше, мають бути підтверджені належно оформленими документами. Бо вже всі європейці знають, як українські компанії купують в Китаї за $1, потім передають про компанії прокладці, наприклад, в Штатах або ще десь, і там вже відвантажує за 10 або за 5, неважливо, але збільшуючи в рази ціну і собівартість. Після цього європейці дивуються, вони кажуть, ми вам дали 10 мільярдів, ви з них можете 25% покласти собі в кишеню офіційно, це 2,5 мільярди. Але ви хочете покласти 7,5. І отримати меншу кількість виробів. Ненормально. Тож європейці, побачивши все це, зараз кажуть, будь ласочка, нам контракти, після цього ми дізнаємось, скільки це коштує в Китаї, саме цей вироб, де ви її купили. Якщо є дельта, до побачення телебачення. Кажуть, це дуже сильно роздратувало деяких представників Офісу Президента і Міноборони. А також, до речі, і деяких компаній-виробників, бо вони вже розписали ці гроші, а дехто навіть замовив собі яхти і будиночки в Дубаї. Загалом у 2026 році на закупівлю озброєння передбачено, щоб ви розуміли, майже 30 мільярдів євро. 28,3 мільярди євро. Якщо не врахувати дві програми, пов'язані з дронами, то залишається ще 16,3 мільярди євро, які можуть бути використані на оборонні потреби. Усе це стосується європейського фінансування закупівлі озброєння, яке здійснюється саме під контролем ЄС. Ще раз кажу, якщо ви забули, то ми повинні були отримати гроші на дрони ще в червні, але тоді всі гроші не отримали. Бо саме через те, що в українських інвойсах ціна дуже помітно відрізняється від тих, по яких купили в Китаї. Прокладки європейцям не подобаються. Вони кажуть, ми і так вам допомагаємо безкоштовно, але безповоротно, але майте совість. Бо ми ж ці гроші можемо на себе витрачати, але витрачаємо на вас. Совість в країні мрій Зеленського – це дуже дивна річ, яку ніхто не поважає. А європейці примушують Україну поважати. Так от, щоб ви теж розуміли, окремо на підтримку державного бюджету буде в 2026 році ще залучено 16,7 мільярдів євро. Це коштує порівну розподілять між собою два інструмента фінансування. Це макрофінансова підтримка та програма Ukraine Facility. Приблизно по 8,35 мільярдів на кожну програму. Обидва механізми працюють виключно за принципом. Гроші в обмін на реформи. Хочете гроші? Робіть реформи. Найцікавіше, що всі реформи потрібні країні. Для того, щоб Україна стала цивілізованою країною, європейською країною, бо ми ж крокуємо в Євросоюз, а наші чиновники хочуть гроші без реформи, щоб Україна залишалася такою, як є, схожою на Білорусь, Росію, де вони зможуть нормально жити, і щоб їх діти потім переїжджали до Євросоюзу жити вже в цивілізованій країні. Нікого це не дивує. Так от, вимоги для отримання макрофінансової допомоги є дещо м'якше. Вони переважно стосуються фінансової, бюджетної політики і багато в чому збігаються з умовами МВФ. Натомість Ukraine Facility орієнтована на проведення, саме жорстке проведення реформ, орієнтованих на необхідність до наближення України до членства в Європейському Союзі. Тому фінансування можливе лише за умови виконання всіх відповідних реформ. Хочеш гроші – роби реформи, роби Україну
європейською. І щоб уже в вересні отримати 3,7 мільярди євро макрофінансової допомоги, Україна має виконати 3 групи вимог Євросоюзу. Перше стосується збільшення внутрішніх доходів до бюджету. Серед ключових умов ухвалення закону про оподаткування доходів, отриманих через цифрові платформи, так званий закон про ELX, який дуже непопулярний в Україні. А також закону про оподаткування міжнародних, насамперед китайських поштових відправлень за винятком товарів для оборони та безпеки. Загалом цей блок містить більше вимог, але саме ці дві найбільш є політично чутливими, і в Україні їх не сприймають. Більше того, я можу пояснити чому, бо, скажімо так, багаті це не відчують, а бідні, які в Україні багато, відчують це дуже швидко. І замість того, щоб виправити питання з доходами, і, наприклад, замість цього, тому що це треба наповнювати бюджет, прийняти закон про податок на розкіш, вирішили обмежити цим. Бо податок на розкіш б'є по наших чиновників і слуг, а от це все інше б'є по людям, які користуються, якраз купуючи недорогі товари в Китаї або продаючи їх через OLX. Окреме питання – це другий блок, бо він присвячений ефективності вже державних витрат. І тут дуже цікаво. Він включає пакет законодавства щодо державних інвестицій, вдосконалення системи їхнього управління, інтеграцію електронних реєстрів і баз даних за окремо системою ProZorro. І це дуже цікаво, бо наші навчилися навіть через ProZorro протягувати те, що треба, особливо якщо тільки одна компанія приймає участь. А це виписують саме під компанії. Ми вже це бачили. До речі, тут я нещодавно дізнався, що по деяких міністрах, які вже колишні, якраз будуть дуже цікаві справи через те, як вони це робили. І третій блок. Він стосується управління державними фінансами. У цьому випадку йдеться про ухвалення законів, верніше не про ухвалення законів, а про прийняття необхідних підзаконних нормативних актів. Питання до нашого Кабміну. Частина цих вимог Україна вже раніше виконала, ще раз кажу, з 10 на 1,5%, пам'ятаєте. Але йдеться ж про інше. Йдеться про ті, які залишаються в роботі і які дуже кволо рухаються. Так от ЄС допускає можливість часткових виплат залежно від кількості реалізованих реформ. Виконали реформу, отримали гроші. Не виконали – всі питання до себе. Перший транш за оновленою програмою Ukraine Facility може надійти в найближчим часом, орієнтовно в серпні або в вересні 26-го року, і залежить це знову ж від дій уряду і особисто Зеленського. Тож, якщо грошей не буде, всі питання до Вови. І розмір цієї допомоги залежить від обсягу виконаних реформ. А дата перерахування від того, коли українська сторона подасть відповідну заявку до Європейської комісії, звітуючи про те, що зробили. Тож, чекаємо. І як там улюблена народна фраза «Працюй, курво, працюй». Тоді і результат буде. Дякую, що уважно слідкуєте за всіма цими процесами і дивитесь канал. Також, сподіваюся, ви не забули підтримати канал, поставили вподобайку, підписалися, поширили, бо це потрібно каналу для того, щоб канал працював. А ще це потрібно вам, щоб ви не пропустили жодне відео і інформацію. І окремо напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього, що почули, а також як взагалі ставитесь до цих ініціатив наших партнерів. Вважаєте це перегибом чи навпаки? Це єдине, що може допомогти Україні просуватися в бік Європи. А також напишіть, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Місто, селище, країну, район, область, пишіть, це все важливо. Але надважливо підтримувати ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.